На захід завітали миколаївські спортсмени та їхні тренери. З цікавістю чекає початку 14-річний В'ячеслав. Хлопець 6 років займається стрибками на батуті. Мріє бути схожим на свого кумира – олімпійського чемпіона Олександра Сетіна. Мені би хотілося в майбутньому проявити себе в Олімпійських іграх, тому що це дуже перспективно, ти станеш відомим і тебе будуть брати вже на інші змагання, на більш перспективні. Представники 12 регіонів України делегували 33 атлетів захищати честь нашої країни. Є ким пишатися і Миколаївщині. Наш земляк Олександр Абраменко також візьме участь у зимових Олімпійських іграх. Це для Саші вже треті Олімпійські ігри. Він дуже важко потрапляв на цю Олімпіаду, тому що в минулому році в нього була травма. І практично з нуля йому потрібно було здобувати очки для того, щоб потрапити на Олімпійські ігри. Він дуже вдало виступив на останніх етапах Кубку світу, які дозволили йому прийняти участь в Олімпійських іграх. Хорошо! Латині! Стой! Під гімн України миколаївські спортсменки на одному рівні підняли державний прапор України та національний прапор Олімпійського комітету. Підійняти прапор України випала честь учасниці Олімпійських ігор 2016 року Олені Буряк. Дівчина займається академічним веслуванням. Того разу у Ріо-де-Жанейро команда спортсменки зайняла 4-те місце. Олімпійські ігри – це місце, де не буває негідних людей, недостойних. Всі гідні медалі, там збираються лише найкраще. І 4-те місце, хоч воно таке дерев'яне, таке не дуже приємне, але ж це все-таки 4-те місце. По тому 17-річний батутист Ростислав Олійник запалив олімпійський вогонь. Зимові Олімпійські ігри триватимуть до 25 лютого. Найкращі спортсмени із 93 країн світу позмагаються у 15 видах спорту. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.